Військовослужбовці десантно-штурмових військ Збройних сил України успішно завершили базовий курс бойової підготовки. Basic Field Combat Course Commando Course, який протягом кількох тижнів проходив у Чеській Республіці. Основна мета курсу – це базова підготовка десантників за стандартами країн НАТО до участі у веденні аеромобільних та розвідувальних дій, патрулювання місцевості, організації зв'язку, взаємодії під час бою, а також застосування сучасних зразків зброї, яка стоїть на озброєнні провідних армій країн світу.